Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým, som v kapitole Abeceda 2. Kde je mlieko? D. Moloko. D. Mi človek. Kde je môj manžel? Kde je to meso? D. Mjaso. D. Moloko. Kde je mlieko? Ja jem chlieb a med. Я їм хліб і мед. Молоко і мед. Млєко а мед. Где є мой манжел? Де мій чоловік? Хліб і сіль. Хліб а сол. Я не їм месо. Я не їм м'ясо. Мій чоловік там. Мой манжел є там. Єш хліб? Ви. Або ви їєте хліб? Їсте хліб. Я не їм м'ясо. Я не їм месо. Сол є ту. Сіль. Тут. А мед є там. Мед там. Ви не їсте мед. Ви не їсте мед. Сіль тут, а мед там. Сол є ту. А мед є там. Perfektne.